По 10 років ув'язнення апеляційний суд лишив без задоволення апеляційні скарги учасників резонансного ДТП у Харкові, що сталося у жовтні 2017 року. Я нагадаю, тоді загинули 6 людей. Олену Зайцеву та Геннадія Дронова уже найближчим часом етапують до колонії. Докладніше розкаже Світлана Шекера. На засіданні апеляційного суду адвокатка Олени Зайцевої просить для своєї підопічної замінити 10 років ув'язнення 5-річним випробувальним терміном. Фактично, за рахуванням 2 років вже проведених у СІЗО, це означає випустити на волю, що неабияк обурює постраждалих. Цей чоловік має бути наказаний за свій поступок, а не, як говорить її адвокати, починають з того, що вона всього лише перевисила скорость. Ну, тоді можна сказати, що я всього лише лишилась нормальної життя своєї сестри, свого мужа. Другий водій, Геннадій Дронов, який стартував на жовте світло і зіштовхнувся з Лексусом Зайцевою, повторює – він невинний. Ви так само вважаєте себе невинуватим в аварії? Так само. Через 5 годин розгляду колегія суддів зачитує вирок. Колегія суддів постановила апеляційні скарги захисника адвоката Перепелиці та обвинуваченої Зайцевої залишити без задоволення. Апеляційну скаргу захисника адвоката Плетньової задовольнити частково. Це означає, що вирок Київського суду Харкова лишився без змін. Зайцева і Дронов проведуть по 10 років у колонії. А призначені компенсації потерпілим сплатять порівну. Це максимальна міра покарання за цією статтею. Сподіваємося, що таке рішення суду принесе хоча б якесь маленьке полегшення сім'ям загиблих. Засуджені реагують на вирок по-різному. Ні я, ні мої адвокати цього справедливого суду не бачать. Адвокат прийде, ми визначимося, що далі робити, але, скоріше всього, будемо далі рухатися. Чи задоволені ви рішенням суду? Чи будете оскаржувати? Адвокат Геннадія Дронова заявив, що подаватиме касаційну скаргу. А вже сьогодні розпочнеться процедура етапування до колоній. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків».